Я друзів не продаю. Нана Деменкова. Жила собі одна дівчинка, і мріяла вона назбирати більше за всіх папірців для крамниці, щоб усе-превсе купити. І ляльку, і стрічку, і візочок для ляльки. Та найбільше за все вона хотіла купити собі друга, бо друзів у неї не було. Мала вона живого кролика, і дуже їй хотілося його продати. Сидить дівчинка й чекає, коли ж із нею хто-небудь у крамницю пограється. А ніхто не приходить. І раптом бачить вона, йде хлопчик, а в руках у нього кролик, такий самий, як у неї. Мабуть, теж продає, подумала дівчинка. От із ним я й пограюся. Підходить вона до хлопчика і питає: «Скільки коштує твій кролик?» «Це мій друг», – відповідає хлопчик. «Я друзів не продаю». Подумала дівчинка і каже: «Тоді, може, ти мого кролика купиш?» «Ні, у мене дві морквинки є. Давай я тобі подарую, і ми разом будемо кроликів годувати», – усміхнувшись, відповів хлопчик. Погодували вони кроликів і подружились. І кролики теж подружилися. Зрозуміла дівчинка, що дружити цікавіше, ніж папірці збирати. А в крамницю відтоді вже ніхто не грається.